презентую вам оце дитячий столик для пікніка бренду Livarno Home. Ось так він виглядає на картинці. Він надає простір для гри, малювання, роботи ремесел або пікніка. Міцний стіл із закріпленими та надійними лавами. До речі, тут екологічний чистий лак на водній основі. Включає в комплекти такі подушки. Тут є детальна інструкція, як його правильно складати. Є всі деталі. Тут наглядно ви можете побачити розмір самої лавочки, висота, ширина, відстань. І тут також спереду пишуться розміри. Це буде одна така одиниця, її вартість 1200 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!